про відновлення звільнених територій поговоримо зараз із Кирилом Тимошенком, заступником керівника Офісу Президента України. Пане Кирило, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пане Кирило, я знаю, що ви зараз з робочим візитом перебуваєте у Чернігові. Розкажіть докладніше про цей візит, будь ласка. Сьогодні дійсно перебуваю на Чернігівщині, зараз знаходжусь в обласному центрі екстреної медичної допомоги. Тут є руйнування від російських військ. Зараз йде вже активне відновлення, приїхали тут подивитися, тому що є завдання, щоб за 2 місяці повністю відновити цей центр обласний. Також були на декількох локаціях ще. Це, звісно, мостові переходи, які з'єднують Чернігів та Київ, саме з широкою київською трасою. Вони зруйновані. По одному з мостів завтрашнього дня починається демонтаж конструкції, тому що там велике руйнування. Щодо іншого, так званого Київського мосту, зараз річка, дуже піднявся рівень води в річці, саме тому ми не можемо зробити понтонну переправу, але сподіваюся, що за декілька тижнів вже зможемо зробити. Плюс до того, вже є проект відновлення цього мосту, він займе його відновлення 5 місяців, активних робіт. Як тільки ми зможемо починати, це теж залежить від рівня води, відразу почнемо. Плюс до цього, вже є проект нового широкого мостового переходу, який буде з'єднувати Чернігів та Київську трасу. Ще декілька локацій сьогодні подивилися. Були на підприємстві, яке не зупиняло з першого дня війни роботи, випікало хліб практично і для, не тільки для міста, і для області. Багато дівчат жили там, прямо на цьому підприємстві, і годували, можна так сказати, область. Пане Кириле, а коли, от, можливо, дати можете нам сказати, коли вже можна буде їздити по мостам в Чернігівській області, тому що ситуація дуже складна зараз там? Ситуація дійсно складна. Зараз є проїзд тільки в Київ, якщо ми кажемо з Чернігова до Києва через трасу Р-69. Вона не широка, це затрудняє трохи рух, але все ж таки проїжджати можна. Ми зробили там декілька тимчасових конструкцій, можна їхати спокійно, доїжджати. Щодо нового Київського мосту, його відновлення, як тільки ми зайдемо, я думаю, що це 2 тижні, через 2 тижні ми зможемо зайти на роботи, плюс 5 місяців, максимальний термін буде відновлено міст київський, який з'єднує трасу Київську з Чернігова. Пане Кирило, я був в Чернігові буквально за кілька днів після відходу російської армії, і я думаю, що ви теж заїжджали цією дорогою через Киянку. Це передмістя Чернігова, воно просто розбомблене, Новоселівка теж розбомблена. Скажіть, будь ласка, от я там спілкувався з людьми, і в них одне питання: коли будуть відновлювати будинки? Дивіться, що найперше ми робимо, це на прикладі Київської області, яке вже декілька разів було останній раз вчора, так і в Чернігівській області. Зараз йде відновлення обміру всіх вікон і всіх покрівель тих домівок, які можна відразу ставити вікна і проживати. Плюс до цього, на днях приїжджає вже мобільне містечко для того, щоб можна було розселити тих, хто втратив домівки. Плюс до цього ми вже проєктуємо відновлення домівок всім людям, як і приватних, так і багатоповерхівок. Наприклад, Київської області у нас вже трошки менше місяця будуються пілотні приватні будинки, які можна швидко будувати. За 1,5 місяці будуть нові будинки. Ми зараз робимо такий пілотний проект, щоб його потім масштабувати на всю країну. Плюс до цього працюють групи, які роблять оцінку усіх руйнувань, приписуються для того, щоб потім швидко вже відновлювати. От стосовно комісії, наші журналісти розповіли мені, що 2 тижні тому навіть ніхто не ходив, не перевіряв, не фіксував оці руйнування. Що людям робити? Куди зараз їм звертатися, щоб все це зафіксувати і щоб можна було потім відновлювати? Дивіться, дійсно були проблеми просто з кількістю людей, які можуть оцінювати такі збитки. Саме тому ми додатково ще наняли людей, познаходили це спеціалісти, яких треба було знайти. І в Київській області такі проблеми були, і в Сумській, і в Чернігівській. Зараз людям потрібно звертатися до голови ОТГ або до старости свого села. І він їм скаже, коли саме до їх громади прийде комісія для оцінки. Саме такі команди отримали усі військові адміністрації обласні і далі надали графіки усім селищам для того, щоб люди точно знали і розуміли, що через тиждень, через 5 днів, через 2 або через 3. Така ситуація, наприклад, була в Мощині, ми там були тиждень тому, люди не розуміли, на жаль, староста села мав інформацію, але не надавав її,
громаді. Саме тому це викликало деякі емоції у людей, можна так сказати. Але ми приїхали, ситуація вирівнялася, і навіть уже комісія там працює, машині і відновлюється. Плюс до того, хотів би ще нагадати, у нас гарні новини. Уся Київська область, 100% населених пунктів підключені до електроенергії. Якщо ми кажемо про Чернігівську область, то більше ніж 95% населених пунктів підключені до електроенергії. Зараз йде підключення абонентів, тому що це, можна сказати, кропітка робота. Я знаю, що ви їздите абсолютно по всім от звільненим територіям. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви роботою на цих територіях, от саме з відновлення? Чи все по плану йде? Дивіться, у нас є дійсно, як можна бути задоволеним? Хочеться все робити швидше і відразу, і такі завдання отримують усі військові адміністрації, від президента, і від керівника Офісу президента, і від мене. Ми постійно кожного дня проводимо всі разом зі всіма обласними адміністраціями наради. Ми знаємо проблеми практично кожної громади, тому що до нас доходить ця інформація. І ми швидко робимо так, щоб пришвидшувати темпи. Звісно, ми поки що, можна сказати, не задоволені, але все ж таки результат великий, і я вам тільки що наводив багато прикладів. Дякую вам дуже. Сподіваємося, що результат буде ще більше. Це був Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента України.